Сьогодні завершилось засідання виконавчого комітету. Виконком зробив те, що мав зробити, в принципі, на минулому засіданні. Ми прийняли, затвердили маршрутну сітку, маршрути на нашому місці і визначили перелік 17 маршрутів, на яких ми пропонуємо здійснювати пільгові перевезення без обмежень всіх категорій пільговиків. Затвердили відповідний перелік категорій, затвердили порядок компенсації, положення, і тепер м'яч на стороні депутатського корпусу. Нам треба прийняти зміни до бюджету, 3,5 мільйона виділити на це фінансування. Ми планували, я планував, що це буде зроблено в серпні місяці, і з 1 вересня ми могли би вже забезпечити, скажімо так, роботу цих маршрутів 17 в режимі пільгового перевезення всіх перевізників, але всіх пільговиків, але з ініціативи депутата від рідного міста Володимира Бешлія була оголошена перерва в сесійному засіданні до 2 вересня. Зрозуміло, що рішення ще не прийнято. Я бачу, що деякі депутати, деякі там громадські активісти намагаються прийняття цього рішення затягнути. Я сьогодні на виконкомі задав запитання. Скажіть мені, будь ласка, 40 з гаком є маршрутів. Кого сьогодні пільгово безкоштовно возять? Нікого. Я говорю, що ми знайшли механізм і пропонуємо возити людей безкоштовно на 17 маршрутах. Чому нам не дають це зробити? Ну, відповіді нема. Тому, як тільки сесія приймає рішення про виділення фінансування, ми готові будемо, я сподіваюся, за декілька днів організувати пільгові перевезення. Ми знайшли механізм. Я звертаюся до депутатів. Не треба зав'язувати з тим, щоб... Я розумію, що тема така дуже благодарна для політичних спекуляцій, для підбурення на людей і таке інше. Ми знайшли механізм. Виділять кошти, щоб люди могли безкоштовно поїхати.